новини на телеканалі «Миколаїв». В студії працює Наталя Приходько. Я вас вітаю. Отже, російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції українських бійців у зоні проведення антитерористичної операції. Під час атак ворог застосовує озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Загалом минулої доби зафіксовано 12 ворожих обстрілів. Військовослужбовці повідомляють, атаки окупантів прицільного характеру. На Донецькому напрямку противник вів мінометний вогонь у районі Павлополя, а на підступах до Авдіївки і Кам'янки незаконні збройні формування обстрілювали наші оборонні укріплення з гранатометів і легкого піхотного озброєння. На Луганщині, неподалік від Золотого, ворог активізувався від ранку. У результаті цих обстрілів поранено 2 військовослужбовців. Звичайні обстріли починаються в темний час. Десь зараз темніє скорше, десь години навіть. 7-8, ну і до 12 переважно. А так як сьогодні почалось з утра, десь 10 години, то такого я не пам'ятаю за останні, можна сказати, 5 місяців. Ворожі обстріли зафіксовано і в інших районах Луганщини. На Луганському напрямку ворог зі 120-мм мінометів вів вогонь по оборонних укріпленнях українських захисників біля Троїцького. У вечірню пору обстріляно опорні пункти сил антитерористичної операції неподалік Катеринівки, Новоолександрівки та Лобачевого. Із застосуванням озброєння БМП і великокаліберних кулеметів проросійські бойовики порушували перемир'я у передмісті Попасної. Загалом у результаті ворожих обстрілів поранено та травмовано 3 українських військовослужбовців. Щоб зупинити активність противника, нашим бійцям доводилось 9 разів відкривати вогонь у відповідь. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. Підвищення активності ворога біля Павлополя ускладнило здійснення матеріального забезпечення наших військ. Як наразі потрапляє провізія до українських бійців, розкажуть наші колеги з військового телебачення. На підступах до Павлополя окупанти збільшують інтенсивність обстрілів. Українські території потерпають від важкої російської зброї майже щодня. Крім того, терористи все частіше намагаються спровокувати наших захисників. Ми пов'язуємо з тим, що у противника пройшла чергова ротація. Це бойовики кавказької національності, тому що навіть по перехватам йдуть, як то кажуть, у їхніх кураторів рекомендації, щоб не садили чеченів на радіозв'язок, тому що вони їх не розуміють. Також неодноразово були спроби проходу диверсійних груп. Ми для цього готові. Крайній раз ми їх засікли десь метрів за 800, взяли їх в вогневий мішок. Ну, вони були змушені відступити назад, нічого нам не зробили, але ж ми їх дуже здорово поскубали. Солдати, які тримають оборону Павлополя, говорять, що ворог почав гатити інколи навіть вдень. Питаються спровоцировати, тому що рядом дорога, гражданські їздять. З самого ранку і до ночі працювали кулемети крупнокаліберні, ПК працював з мінометів. Ну, це було дуже дивно, тому що такої інтенсивності ми вже не бачили давно. Десь місяць, більше як місяць вони так. Перед тим було тихо. Продукти і воду на нуль доводиться доправляти малими партіями або навіть пішки. У зв'язку з погодними умовами і з інтенсивністю обстрілу. Ми ставляємо такими малими партіями воду, хліб, БК. Ми возимо на точку зброса, залишаємо, там далі хлопці підходять, забирають, куди їм потрібно. Веземо хлопцям свіжий хліб, який нам видали, навезли свіжий хліб, напіту хлопців собі, попросили їм закупити, хотіти якусь разнообразі, як то говориться, ящик з патронами. Здесь сейчас, в начале той посадки, начинаются прострелы. Оттуда они недавно запустили ПТУР, хорошо показали, что вся эта дорога у них как на ладони. Стрелам хватает. Едешь и не знаешь, либо тебя снизу, либо тебя сверху. Ты сам такой. Рейди по їжу солдати здійснюють під загрозою обстрілів. Та тому, як туди нереальна машина і проїжджать, як би є можливість, що подаруть машину, як би краще пішком. Вода? Раз в 10 днів ми отримуємо продукти, але переносимо ми їх за 2-3 рази. Вчора тушенка, консерви, продукти. Завтра картошка, крупи. Катерина Стулин, Євген Ружунюк, військове телебачення.
Результати призову та підготовка підрозділів Миколаївської тероборони обговорювались сьогодні на спільній нараді військових комісарів та голів районних державних адміністрацій. Представники обласного військомату не тільки звітували, а й чекали на пропозиції від очільників районів. Цьогорічний осінній призов Миколаївщина майже завершила. Від нашої області до лав армії пішло служити 485 чоловіків. Зараз військові комісаріати переймаються, як набрати додатковий призов, оголошений президентом України кілька днів тому. Завдання – 110 осіб. Поки його виконано на 41%. Військові зауважують, що проблеми виникають насамперед через недосконале законодавство. Указом глави держави на сьогодні заборонено призов осіб 18-19 років. Крім того, тепер для оформлення закордонного паспорту не потрібна довідка з військкомату, тож молодь призовного віку подається за кордон. Ми в цьому році, я тільки пам'ятаю, 3 або 4, щоб я вам не соврав, ну 3 – це точно, обращення, і ми конкретно там перечисляли. Ми просили, в тому числі, щоб ввести обратно цей пункт, тому що йде відток, огромніший відток призовників з України. Вони вбувають за границю, оттуда ми їх достати не можемо. Потрібна й допомога від місцевої влади. Це і фінансування, надання даних щодо осіб призовного віку. Військові сподіваються на підтримку сільських рад та керівництва обласних територіальних громад. Голови райдержадміністрації зазначили, що готові надати підтримку. Разом з обласним військовим комісаріатом було зроблено, може, звернення на міністра оборони або на начальника генерального штабу з цього приводу. Тому що всі проблеми там. Так, і якщо ми їх там не вирішимо, внизу, які б ми зусилля не прикладали, ми кожного року, кожного призову будемо зіткатися з такими проблемами. Так. Щодо контрактної служби, проблема і в недостатньому оповіщенні людей. Керівники районів радили військовим більше займатися рекламою, запрошувати на контракт не тільки в військкоматах, брати на озброєння досвід західних країн. Підтримку на місцях гарантували. Виникають питання щодо організації підрозділів тероборони. Наша з вами задача спільна – це організувати от при виконанні цих першочергових заходів, це транспортних засобів, це людей, які допомагають військовим комісаріатам в ті перші дні, коли формуються ці підрозділи. В більшості районів Миколаївщини вже ухвалені відповідні програми на підтримку підрозділів тероборони. У березні відбулись навчання. Крім теорії, учасники перебували кілька днів на полігоні в умовах наближених до військових. Подібні навчання підрозділів тероборони, на думку військових, потрібно організовувати ще раз. Та й умови, щоб були більш суворими. Я буду клопотати перед головою обласної державної адміністрації іменно в зимовий період провести ще такі вишки. Да. 30 чоловік, нічого страшного, ми вже палатки не йдемо. Є термін, давайте так на березі місяць, щоб всім по-людськи було, да? Підготуємося. Всі запитання учасники наради змогли поставити на практичній частині, що відбулась на базі Інгульського районного військомату. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Мешканці одного з миколаївських багатоквартирних будинків вже понад місяць вимушені самотужки боротися з наслідками обвалу масивної гілки дерева на покрівлі будівлі. На якій стадії наразі знаходиться питання ремонту даху будівлі, дізнавались наші кореспонденти. З пошкодженим дахом будинок на маршала Василевського 46А стоїть з 26 вересня. Зламану гілку комунальники прибрали майже одразу. А от понівечені листи шиферу можна побачити і сьогодні. Відтак, кожна злива для мешканців будинку перетворюється на справжнє випробування. Пішов дощ, лилось, слава Богу, зі второго етажа на перший, а там ще й проводка. Представте собі, що це буде. Ми вже раз попали за проводки. То же саме робили за свій счет. Тоже ЖЕК сказав, що денег нет. Цей будинок комунального типу. В ньому мешкає близько 40 сімей. На кожному поверсі розташовано по одному санвузлу. Саме над ними і проламався дах. Любов Лозенко – одна з тих, хто організовував збір підписів для звернення до комунальників. Обращалися в ЖЕК, в ЖКХ. Ну нам відповідь – нету ні в кого денег, робити не будемо, ждіть. Так вода дощ йде, все тече. В санузел ходимо, можна заходити з зонтиком, коли дощ йде. Все тече на голову. За підрахунками мешканців будинку, для ремонту покрівлі необхідно близько 10 листів шиферу. Также там по чердаку у нас, не так, как во всех подвалах, а по чердаку проходит отопление. Естественно, дырка там большая над трубами, и все это будет затекать, замокать, замерзать. И за что мы платим за отопление? За то, что мы обогреваем просто
вулицю. В департаменті ЖКГ затримку з ремонтом покрівлі пояснюють відсутністю коштів через закінчення бюджетного періоду. Перерозподілити залишки грошей можна лише рішенням виконкому, члени якого вже його підтримали. Сейчас документы в стадии оформления для того, чтобы мы получили этот ресурс по соответствующей статье, после чего мы сможем приступить к работам по ремонту данной крыши. А у нас срок это где-то до середины декабря мы должны вопрос этот закрыть. Загалом на непередбачені витрати, які спричинені пожежами, стихією та іншими факторами, в кінці цього року перерозподілено близько півмільйона гривень, повідомляють в департаменті ЖКГ. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Спорт крізь призму мистецтва. В Миколаєві відкрилась фотовиставка «Обери спорт для себе». Конкурс тривав півроку. Сьогодні ж організатори нагородили переможців у різних номінаціях. Докладніше про це Валентина Гурова. Організатори конкурсу – громадська організація «Спортивна федерація» і ФІД, головне завдання якої – популяризація спорту. Презентували фотоконкурс та розпочали приймати роботи ще в травні поточного року. Кращі світлини на спортивну тематику обирали серед сотні заявок. Концепция выставки была в том, чтобы фотографы ходили на соревнования, чтобы они больше интересовались соревнованиями и снимали их, чтобы наши жители города больше знали о соревнованиях, о фотографах, о видах спорта. И это сработало, потому что очень многие нас спрашивали, когда какое соревнование, я хочу снять, например, там, бокс, я хочу снять дзюдо, я хочу снять легкую атлетику. И они специально ходили на эти соревнования, чтобы снимать эти фотографии, и они, в принципе, здесь участвуют. Відкриття фотовиставки приурочили до річниці створення громадської організації. Це мероприятие одно із популяризації спорту. Ми в іскусстві показуємо спорт, ми показуємо спорт в естафетах. Тобто сьогоднішнє мероприятие одно із направлень на популяризацію. Олена Шандригіна – фотограф. Розповідає, любов до цієї справи виникла раптово. Щойно взяла фотоапарат до рук. В конкурсі стала переможцем в номінації «Спортивний портрет». Ребята классно лазили, мы поймали момент, когда они все дружно улыбались и были очень веселые. Передать момент, то, где ты находишься, эту эмоцию и картинку, которую видишь и остается потом на долгое время. Серед переможців і 13-річна Анастасія Фастовець. Вона є лауреатом багатьох фотоконкурсів не лише в Миколаєві. Дівчинка каже, знімати спортсменів по-своєму цікаво. Я считаю, что спорт – это такой вид деятельности, который позволяет нам раскрыть себя в новом положении, раскрыть свои новые таланты и способности. Вот. Также спорт сейчас как бы должен популярен быть. Оцінювали роботи фотоконкурсу «Обери спорт для себе» професійне журі. Ірина Гузі – одна з них. Переконана, знімати спорт важко. Спорт требует поддержки фотографии, и спортивная фотография, еще раз повторюсь, это очень сложный жанр. Не каждый его может осилить, потому что это требует и определенной технической базы, определенных навыков, знаний. И я очень рада, что николаевские фотографы себя так ярко проявили. Окрім фотографій, на виставці є 4 роботи миколаївського дизайнера Ірини Кирильчук. Картини з зображенням спортсменів-олімпійців, виконані в змішаній техніці, підготовлені спеціально для виставки. На одну роботу у мене плюс-мінус уходив місяць. Ну, вони, звісно, робились, може бути, швидше, але от так захотілося віднести, так сказати, відповідальність, і я постаралась і видала таких своїх героїв сучасних. То есть это как, я, знаете, шуточно назвала, это спортсмены древности прибежали в 21 век. Фотоконкурс «Обери спорт для себе» планують зробити щорічним. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час. Більше новин вже о 19-й, тоді побачимось.